Їй 26, та вона вже встигла досягти успіху аж у 4 сферах діяльності, які спочатку для неї були просто улюбленими заняттями. Складається враження, що в її добі більше, ніж 24 години. Попри неймовірну занятість, встигає наповнювати життя яскравими емоціями. Останні ж отримує від захопливих мандрівок світом. А ще вона – чарівна жінка, якій безумовно потрібен час для себе. Та передусім, любляча дружина для свого чоловіка та турботлива донька для батьків. Вона – Вікторія Німець. Початок своєї модельної кар'єри сама Вікторія називає випадковістю. Моя модельна кар'єра розпочалася досить таки несподівано і випадково. Дотепер пригадую, що це був День міста, і ми з батьками були на святковому концерті. До мене підійшла директор першої на той час модельної школи в Закарпатті і запросила на навчання. І після того, провчившись півроку, я отримала диплом і розпочалися всі мої подальші модельні кроки. Тобто це були покази мод, рекламні зйомки і конкурси краси. На її рахунку 9 конкурсів краси, 3 з яких світового рівня. Найбільш масштабний, престижний рейтинговий конкурс – це Miss Supranational. Цей конкурс входить до п'ятірки найбільш престижних світових конкурсів. І на той час в ньому брали участь 86 дівчат з різних країн світу. І я рахую, для мене це була велика честь представляти Україну. Вікторія зізнається, що ні краплі не шкодує про отриманий модельний досвід. Навпаки, ця сфера багато дала їй для подальшого розвитку. Це можливість отримати нові знайомства, нові враження, це подорожі, це нові відкриття, це нові перспективи, запрошення, співпраця з цікавими людьми. І, в принципі, я не помилилася і рада, що спробувала себе саме в цій сфері. На підкоренні одних лише модельних висот цілеспрямована Вікторія не зупинилася. Вирішила змінити подіум на телеекран і спробувати власні сили у журналістиці. Та сфера краси поза увагою не залишилася. Вікторія втілила близьку її б'юті-тематику у власному журналістському проєкті. Знайомство з журналістикою в мене розпочалося 3 роки тому із музичної програми, яка називалася «Soundcheck». Я вела програму «Soundcheck» кілька місяців, потім проєкт закрили, на жаль, а можливо і на щастя. Зараз у мене є власний авторський проєкт, це жіноча програма «Шоурум», яку я веду. Звичайно, в принципі, програма, яку я веду, була близька мені по духу. І я вважаю, що журналіст завжди повинен обирати для себе ту сферу, яка близька для нього. Тоді це найбільш цікаво, це найбільш інформативно і корисно. Звичайно, жіноча тема, в принципі, близька для кожної з нас дівчат, так? Але для мене всі ці тенденції, новинки в сфері краси, в сфері догляду за собою, звичайно, завжди були на першому місці. Хоча ми в програмі, ми, звичайно ж, порушуємо і теми психології, і теми відносин, і теми материнства, і здоров'я, і правильного харчування, і так далі. Тобто всі ці теми, які потрібні справжній жінці. Ще одна пристрасть Вікторії Німець – дизайн одягу. Дитяче хобі знайшло своє втілення в професійній діяльності і, як наслідок, у власному бренді одягу. Насправді, з дитинства я любила малювати, обожнювала, займалася, як я вже казала, в школі мистецтв. У мене до цих пір зберіглися папки з ескізами. У мене тато дуже любить їх сортувати, складати, підписувати по рокам, так, і час від часу переглядати і всім показувати, як я малювала ще в дитинстві. Фактично, 2 роки тому я вже почала задумуватися, саме коли я пішла з роботи, то я почала думати про те, ким все ж таки я хочу бути, оскільки це вже досить такий свідомий період у житті. І ідея повернутися, так, згадати свої дитячі мрії щодо дизайну, в мене виникла, чесно кажучи, досить таки раптово. Тобто я навіть не очікувала, що все ж таки я буду займатися цим серйозно. І буквально в один момент до мене прийшла така ідея, така думка, і я відразу захопилася нею, почала шукати варіанти, як можна цим займатися, що для цього потрібно. Почала вчитися, почала шукати нові знайомства, партнерства і розвивати вже саме цю галузь. Починати, каже Вікторія, було складно. Передусім через брак досвіду і нестачу професійних контактів у цій сфері. Та наполеглива робота і нестримне бажання все ж зробили своє. Починалося все зі створення однієї сукні,
Це була весільна сукня. На той час ми працювали з подругою разом, починали, довго обдумовували, як це все повинно відбуватися. Одним із дуже важливих нюансів це було, звичайно, знайти людей, з якими ти будеш працювати. Це швеї, так, це розкрійники, це постачальники тканин. І для мене тоді все здавалося це дуже складно. Я не знала навіть, як це все розпочати. Але з часом, з досвідом, все це почало продовжуватися. Ми створили першу сукню, весільну, зробили для неї фотосесію і зрозуміли, а що ж далі, так? І так, в принципі, все далі закрутилося. Далі вже було створення колекції, участь в різноманітних показах, куди нас запрошували. І зараз я, в принципі, продовжую саме цим займатися. Ще одне захоплення – візаж – Вікторія теж не залишила поза увагою. Якщо певна діяльність тобі подобається і приносить задоволення, то чому б не вдосконалюватися в цій сфері? Замислилась Вікторія і за деякий час стала професійним візажистом. Ще навчаючись в університеті, буквально на першому навіть курсі, я зрозуміла, що мені дуже подобається робити макіяжі. Себе я завжди любила фарбувати, у мене завжди, мабуть, був вечірній макіяж, зараз згадую, аж не віриться, що я так ходила кожен день. І я пішла на курси, тоді в нас в Ужгороді було не так багато, але вже були перші школи. Значення макіяжу, я закінчила ці курси, закінчила школу, і кожного разу тільки в Ужгород приїжджали різні тренери, майстри, візажисти з Києва, з інших міст України. Я завжди обов'язково відвідувала ці семінари та майстер-класи. Тобто розпочала я робити макіяжі ще дуже давно. Але оскільки я навчалась на стаціонарі, пізніше я пішла працювати, то візаж для мене ніколи не був професійною саме сферою діяльності. Буквально кілька років тому, 2-3 роки, можна так сказати, я вже почала більш серйозно займатися цим, зрозуміла, що мені справді це подобається. Я взяла для себе студію в оренду і вже так само почала розвиватися як візажист. Досконалості нема меж. На досягнутому Вікторія зупинятися навіть не думає. Вільний час присвячує покращенню себе як у професійному, так і в особистісному плані. Та попри постійну зайнятість, пріоритетом все ж залишається сім'я. Можу сказати, мабуть, із радістю і задоволенням, що всі мої хобі – це теперішня моя робота, яку я дуже люблю, справді, тому що вільний час для мене – це, знову ж таки, створення ескізів, це навчання безперервне, тому що я переконана, що кожен з нас повинен розвиватися і безперервно навчатися в будь-якій галузі, в якій би ми не працювали. Оскільки в мене їх дуже багато, то мені потрібно безперервно і постійно навчатися чи то макіяжу, чи то дизайну, чи то майстерності телеведучої. Тому вільний час я присвячую саме навчанню, самовихованню і самоосвіті. Дуже люблю, звичайно, проводити свій час з чоловіком, з батьками, тому що моя сім'я для мене завжди була на першому місці. Тому, коли в мене вже немає навіть сил на навчання просто, я люблю виїхати за місто, обожнюю подорожувати, обожнюю проводити час за кордоном, просто 2-3 дні приділити інколи для себе, для відновлення власних сил – це те, що саме потрібно. Встигати все, зізнається Вікторія, часом буває дуже складно. Та коли любиш те, чим займаєшся, втома відходить на другий план, бо від роботи отримуєш передусім задоволення. Колись мені задали дуже хороше запитання, і тоді я замислилася, чим би ти займалася, якби тобі за це не платили. І справді тоді я замислилася, і зараз можу з впевненістю сказати, що я займаюся тим, що справді приносить мені задоволення. І якщо йти саме за покликом своєї душі, свого серця, то все вдасться.